водитель, в дорогу. Так устаєш в центр і одразу накликаєш на себе luxury life. Бажання популярності, воно і пішло звідси. Було настільки багато людей, що я не перефоткалася з половиною, і вони стояли і плакали. Блін! Що я тебе перебиваю, але це так красиво, трендець! Васильківські Карпати, капець. Василькове мне очень нравится. Даже больше, чем в Донецке. Серйозно? Да. Клас, це супер приємно. Привіт, я Богдан Логвиненко. Разом з експедицією Ukrainer ми об'їхали всю Україну, і я відчув, наскільки мало ми про неї знаємо. Адже багато цікавого є не лише в Києві та Одесі, але й в Переяславі, Дрогобичі та сотні маленьких містечок та сіл. А найкраще розказати, чим дихає місто і як воно впливає на людей, можуть тільки ті, хто тут жив. Тому цього разу запрошую вас дослідити міста та села України разом із людьми, які їх добре знають, і яких добре знаєте ви. Це шоу «Амбасадори». Сьогодні ми у Василькові. Тут штук 5 супермаркетів і декілька торгових центрів, і тому тут дуже добре знають, що таке охрана, отмена. І саме тут народилася блогерка і авторка цього кітяри Джері Хейл. Сьогодні вона нам покаже свій Васильків, а ми її трошки покатаємо по околицях. Погнали з нами! Вчора мені купу купувати, шукав, а сьогодні шоколад купував. 300 гривень вчора поки спав, чеки взяла швидко, ні тебе, ні плитки, обірвалась нитка. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна. Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану. Ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Ти ляжеш, ляжеш, як встану я. Привіт. Привіт, я звідси дивилась на вас, думаю, що ти? Ми чи не ми, так? Ти зразу своїми фітоняшками, так? Так, вибачте, я буду робити непристойні речі, більше не буду їсти, якщо можна. Супер, добре. Що, поїхали у Васильків, так? Так, Боже, я так скучила. Допомогти тобі щось? Та, я думаю, я справлюсь, нічого важкого немає. Ти рідко буваєш у Василькові? Ну, останнім часом дуже рідко, правда. От недавно я, бачу, мене голос охрипший, я захворіла. І спеціально їздила додому для того, щоб відновитися. На добу буквально з'їздила, і це сильно допомогло. Батько мене в ліс звозив, там, де я росла. Ми раніше жили біля лісу. Ага. Знаєш, це типу місця сили, там, де, як батько каже, пуповина зарита. Ой, клас! Поїдемо з вітерком. Слухай, я жив у Василькові десь півроку. Чого? Знімав там колись хату. А що так далеко? Там зелено, чисто, з Києва. Як? Чисто? Де це ти знімав? Точно у Василькові? Почала їздити на таксі, але як тільки батьки бачать, що я приїхала на таксі, це вирвані годи. Це одразу, ти що, зазвіздилась? Ти що, не можеш, як нормальна людина, поїхати на маршрутці? Що ти з себе строїш? Так що... Небезпечно їздити на таксі, так? Просто кожного разу, коли мене питають, чи в мене немає зіркової хвороби, я розказую цю історію з батьками, і всі зразу розуміють, що в мене немає шансів навіть захворіти.
Що, ми зараз на місці, звідки ти дуже часто раніше їздила додому, до Василькова. Я обирала завжди 280, тому що так і швидше доїжджаєш, і можна, поки ти йдеш через річку, якусь пісеньку написати. Ага, прикольно. Слухай, як тобі здається, Васильків може стати туристичним містом? Поки що, думаю, навряд чи, але там є свої місця класні, затишні і от просто свої, які реально стали моїми за той час, поки я там жила, які відкрились, до речі, деякі з них відносно недавно. А так як я сироїд, то дуже доречно, що в одному з них там є, наприклад, сироїдні якісь там, скажи, снеки. Мене виростили дуже тепличною і вихованою. Та у мене досі страх якийсь, що мамі нажалуються, знаєш. Щоб ти розумів, моє перше побачення було от якраз в такому ключі. Вона пішла за мною слідкувати. Взяла тьотю мою і пішли вдвох. Якщо консьєржка і звітує, куди я вийшла і о котрій вернулась. Блін, це я хорошо, звісно, придумала з авокадо. Ого, ти його прямо. Він такий. Он готов. Готова ли я к такому? Ми записуємо зараз урок кулінарної майстерності. Да. З сироїдом бути зручніше, правда? Набагато. Подруга якось зайшла на мою колишню квартиру і каже мені: «О, так у тебе квартира сироїди?» Я говорю, в смислі? Вона каже, так плити немає взагалі. Я така, що? Я навіть не помітила. То є твоєю аудиторією? Та, що в тебе на Ютубі підписано? Ти знаєш, я взагалі зараз не розумію. Якщо раніше це було чітко, дівчата 18-24, там ще до 35 доходило, то зараз абсолютно кожен вік охопило. Дуже цікаво, коли в міста різні приїжджаєш, і в кожному місті по-різному, по різних вікових категоріях люди діляться. Наприклад, в Харкові це суто доросла аудиторія в основному. Прям такі там, в основному 24 і вище. Ага. І студенти. Рівне – це зовсім дітки, от такі прям до, в середньому 11 років. І це настільки віддана аудиторія, ти не розумієш. Ти виступаєш, у них очі горять, а потім ти закінчуєш, а у нас одразу був потяг назад після виступу, прямо от зразу. Я годину стояла і ще фоткалась, але було настільки багато людей, що я не перефоткалася з половиною, і вони стояли, плакали. А тепер уяви оцю масу народу, дітей, які стоять і плачуть. Як ти думаєш, завдяки чому ти стала такою популярною саме серед такої молодої аудиторії? Це охрана відміна? Я думаю, прості слова. І така солоденька Взимку на мелодія. море дивився у очі так щиро і щиро. Любитиму тебе в голоді жирі. Моя casa тепер вільна. Вільна casa. Люби мене дрижем і люби жиробасом. Знаєш, немає забагато сексу, там немає. Мені здається, що цим воно й виділилось на фоні всього, що зараз існує. Друга фраза, точніше друге слово, яке ти взяла, воно вже було не таке популярне. Натверкай. Тверкай. Тобто... Взагалі, здається, що ніхто таки не каже. Не казав до цього. Тут не було цілі взяти якусь фразу, яка вже існує. Хоча оця фраза, типу, хто жала, хто жрав, літо покаже. Це ходив колись давно, дуже давно мемас такий в інтернеті. Натверкай на це, ми готові до літа. Кажуть, літо покаже, хто жава, хто жрав, як на пляжі ляже. Хто їв кашки, від тоняшки, хто ростив хлібобулочні ляшки. Що, ми тебе привезли на локацію, на якій ти, ймовірно, ніколи не була. Це знаходиться прямо перед Васильковом, в селі, яке називається Велика Бугаївка. Велика Бугаївка.
Ми теж не дуже добре орієнтуємося в цьому регіоні. Але тут дуже круте місце, яке називається Українські Карпати. Клас. Українські Карпати. Васильківські Карпати, капець. Просто... Чи знали люди з Заходу, де насправді знаходяться українські Карпати? Ну, якби так сталося, що українські Карпати ось тут, прямо під Києвом, в 30 кілометрах. Насправді Васильківські Карпати. Дивно, чому Карпати? Чому... Блін! Що я тебе перебиваю, але це так красиво, тридець! Люди просто люблять щось порівнювати, знаєш, там українська Австралія, київська Венеція. І мене це завжди дивувало. Це так само, як, знаєш, в сироїдних закладах, типу, сироїдний борщ. Це не борщ, ребята. Це не борщ, це не може бути борщем. Борщ інакший, назвіть це інакше, тому що воно навіть смакує не так. Назвіть це інакше, і люди це любитимуть. Це не українське щось там. Це просто от таке унікальне явище, красиве, природнє. Чого це не назвати просто, я не знаю, там, 9-те чудо світу, наприклад. Васильківські Альпи, Васильківські Анди. Взагалі я знаю це село, тому що я ж у Великій Бугаївці викладаю вокал народному аматорському колективу. Вік середній, я не знаю, 50, мабуть, років. Ага. А вони такі заряжені, знаєш, щоб обов'язково кудись поїхати. То в Польщу навіть буває їздять. Тобто, вони такі не сидять на місці, мені це сильно подобається. Тобто вони гастролюють більше, ніж ти? Мені здається, що ми десь, знаєте, на одному рівні приблизно. І дуже кльово. Я ніколи не думала, що цим людям буду вокал викладати. Я втричі виходить за декого молодше. Ага. Отак от. І як вони тебе слухаються? Слухаються, вони дослухаються, і це дуже приємно, насправді, коли ти сидиш реально, а ти молода, там, ти знаєш, що ти говориш, але ти відчуваєш невпевненість, звісно, коли перед тобою сидять вже дорослі жінки. Настільки чисте повітря, що ти його тут не дихаєш, а п'єш, і тобі завжди мало, і ти ніяк не можеш напитися, настільки тут легко дихається. Давай селфі зробимо. Супер, останнє найкраще. Це ж типу центр міста, взагалі-то. Каби. Але він з кожним роком все більше і більше завдяки оцим всяким стає схожим на ринок. Історично кожен центр міста це був базар. Ми повертаємося до того часу. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена, я Яна. Охрана, виведіть, бо ляже, як встану, якщо я встану. Куди ми зараз ідемо? Ми заходимо зараз в торговий центр Ліберті для того, щоб сходити в кав'ярню, про яку я вам казала, яка називається «Білий шоколад». Назва чисто така васильківська, але кава реально відмінна. Ліфт тимчасово не працює вже рік, як по-моєму. Слухай, такий мрамор прям. Ні, мені дуже подобається, кстати. Ти зараз заціниш ще підлогу ось тут. Чим не розвага сходити в Василькові в торговий центр. Боже. Понятно. Дивись. Так остаєш в центр і одразу накликаєш на себе лакшері лайф. Да, все на місці, слава тобі, Господи. А то, знаєш, коли давно не бувала, то завжди такий страх, що його вже немає. Ага.
Знаєш, якби ми хотіли зробити рекламу цьому закладу, то можна було б його назвати найповільніша кав'ярня. Зате нас звідси ще не вигнали. От я якраз стою про це думаю. А, могли. А могли. Що тебе зараз пов'язує з Васильковим? Та все насправді. Ну я ж досі повертаюся сюди. І досі всі мої найтепліші спогади поки що тут. Музична школа, наприклад. От я тут провела, мабуть, більшу частину досі свого життя. Тому що з 3 років я тут навчалася. Там естрадний вокал, потім фортепіано, потім академ-вокал. Потім звідси мене прямо винесли в музичне училище. Тому музика – це взагалі все моє життя. І стартувала вона прямо от звідси. Вже там поставили, бачиш, сонячну батарею. Я кажу, що тут цієї штуки не мало з'явитися ще років 30, мабуть. Я не знаю, який добродій це зробив. Але там можна так от сісти типу на лавку і зарядити навіть свій телефон. Привіт, Не всюди в Києві так можна. Понятно? Чувак. Це новий консьєрж. Молодь, тобто мої ровесники і люди чуть старше, навіть от мій колишній хлопець, вони зараз дуже сильно заточені на покращення міста, і мені подобається те, що зараз відбувається в центрі. Он засадили алею Сакур, наприклад. Тобто, займаються містом. І періодично відбувається он в клубі для молоді, яка музику любить, відкриваються якісь нові типу таланти. Ребята виступають, які займаються музикою і свою авторську музику грають, і потім гроші, які збирають, віддають на благодійність. Коротше, все це класно, і місто насправді розвивається. Просто, мабуть, ще не супермасштабно, хоча те, що вже є такі люди, це офігенно, я думаю. Це вже кудись веде. Ти користувалась вже цією лавочкою? Ні, не користувалась. Маєш дріт? Єдиний вечір тільки сиділа тут. Дивись, як загоряє тут пес. Працює зарядка? Все. Клас. От і все. Працює зарядка, да. Класно, да. Я до 4 класу навчалася в іншій школі, так як я в іншому районі жила, там біля лісу. І для мене настільки стресово було перейти в цю школу, тому що я тут нікого не знала, окрім однієї дівчинки. В наших школах дуже багато булінгу, насправді. Да. Я не скажу, що я потерпіла сильно від нього, але яскраво я сильно запам'ятала, коли мене дівчина, старшокласниця, схватила за шкірки і тягнула на щось до директора, хоча я абсолютно взагалі нічого не зробила, я просто стояла посеред коридору. Я пам'ятаю, тоді був такий якраз період, коли було дуже популярно ходити там стрілками, типу школа на школу. Коли ти зараз приїжджаєш до Василькова, тебе часто впізнають? Буває, впізнають. Доволі часто, хоча зараз, бачиш, іде мені ніякої реакції особливо. Мені здається, в кафе впізнали, але вони так тихенько. Так. Дуже часто буває, що типу, впізнали, та й так. І що? Взагалі, в самому Василькові не важко стати популярним. І насправді оця, мабуть, бажання популярності, воно і пішло звідси, тому що маленьке місто. І в школі я ж була такою супертихою дівчинкою. І я спостерігала за якимись такими зірками зі свого класу, яких знали, там все місто знало. І я, мабуть, хотіла так само, але я розуміла, що їхнім шляхом я не можу це зробити. Я не можу чим вони були знамениті? Це зазвичай робилося по стандарту, типу, хто там більше вип'є на тусовки, знаєш, або мене це ніколи не цікавило. І я вирішила, мабуть, зробити це своїм шляхом. Вийшло ніби. Добрий день. Ви не проти, ми познімаємо вас трошки? Большой коллектив. Да. Доброго дня. Доброго дня. Просто, хочеться сильно показати ваш магазин. Я познайомилася з магазином десь приблизно рік назад. Ви розкажете, звідки ви? Я с Донецка. А давно приїхали? Как началась война, это получается 14-й год.
Как начались эти события, пришлось переехать. І наскільки я пам'ятаю, то у вас не було цього бізнесу там, да? Ви займалися, по-моєму, швейним. Мы не занимались этим, но у меня как бы по зову души я занимаюсь. Меня интересовала эта тема. Вот, я сначала перешла на вегетарианство благодаря своему сыну. Где-то с год была вегетарианкой, а потом начала интересоваться сыроедением. Отак от. Вот. А як з точки от заробітку у Василькові? Ну, люди часто приходять? Ну, Васильков маленький город, как бы не все в этом направлении двигаются, но все-таки интересуются. Клас, клас. А ну, ви не відчували на собі якогось там тиску, типу, що ви от переїхали з Донецьку? Ніхто вам не говорив такого? Нет. Очень даже дружелюбные люди, и в Василькове мне очень нравится. Даже больше, чем в Донецке. Серйозно? Да. Клас, це супер приємно. Ну, я Есть просто хорошие, корінна. добрые люди, отзывчивые. Ну, может быть, потому что у меня немножечко поменялись взгляды, мировоззрение. Может быть, ну как они, мысли притягивают, подобное притягивает 100%. подобное. Поэтому, 100%. скорее всего, так может быть. Клас. Дякую величезно. Спасибо. Дякую. И вам тоже. Спасибо. Ну, І от вам реально, у дякую. мене все почалося з цього магазину. Я колись, ну я ж спочатку як від м'яса відмовилася, і я сюди приходила за всякими типу ковбасками соєвими. Вот. А потім уже на сироїдіння разом з цим перейшла. До побачення. До побачення. Що було твоїм першим поштовхом? Коротше, я ж з сім'ї м'ясників і взагалі нічого не передвіщала, тому що м'ясо там хліб насущний просто, як знаєш, десь хліб всьому голова, так у нас от буженіна. Я собі наминала, знаєш, мамині биточки і завжди якось думала, що колись я прийду до цього, тому що в моїй свідомості було достатньо думок про те, що це якось нездорово їсти, когось вбивати для того, щоб поїсти, коли можна не робити цього. А потім в один момент я просто дивилася банально сторіс у якоїсь дівчинки, де вона на відкритій кухні знімала, як м'ясо ріжеться, і мене візьми, да і стошнило. І все, з того моменту я не могла більше м'ясо їсти. Go. Let's go. Ми йдемо на пляж. Взагалі дуже довго наші люди боролися за те, щоб цю частину території не забирали. Це зараз відкрита територія, знову ж таки, зусиллями людей, які вибороли це. Але це відкрита територія, сюди водять дітей гуляти, сюди можна прийти собі спокійно на пляж, нічого не платити за це. Ви уявляєте, цей пляж заріс, я не знаю, куди я вас привела, раніше це був пляж. Давно ти тут не купалася, так? Ну так, я тут не була, більше року. Мальовничий Васильківський пірс. Я не розумію, як так? Реально, тут була така сітка натягнута, тут гуляли, типу, в волейбол. Таке. Ну, тобто, ми з'ясували, що тут ти не часто буваєш. Я в Василькові реально через роз'їзди дуже зараз рідко. Я ж кажу, от на цьому місці, власне, я була десь рік назад. Тому я думала, що тут є пляж, а його вже немає. Тут було прям дуже кльово. Стояли лежаки. Таке враження, тепер ніби мені все це приснилося. Колись сама сюди приходила фоткати як типу фотограф, бо до блогера ще я думала, що я буду фотографом, і якби тато не повірив мені, що я буду все життя займатися фотографією, не купив фотоапарат, то і блогера без мене не вийшло, бо не було б на що знімати. Зараз здебільшого на що йдуть гроші? Ти витрачаєш свої гроші на музику? Зараз здебільшого гроші йдуть, чесно кажучи, на одяг. І зараз з'явилась можливість попрацювати зі стилістом, і гроші витрачаю реально на одяг для того, щоб нарешті проявлятися і зовнішнього такою, яка я є. Але при цьому у мене є вимоги, типу, що я не можу там юзати пір'я натуральне, я там не хочу зі шкіри. От, наприклад, я плачучи брала оце взуття, а потім, слава Богу, після нього ми вже знайшли нашу марку одягу. Не нашу, а в плані нашу по ідеології. Стелла Маккартні, вона почала запускати веганську лінійку взуття. І от якщо хтось там у мене бачив на супервисокій платформі біле взуття, то воно повністю з веганського матеріалу. Тобто це взуття, яке можна їсти, так? Да, іменно. В чому ідея? Ти береш просто такі меми і намагаєшся їх оспівати? Беру те, чим живе народ, і кладу його на музику. Зараз, вибач. Да, Юлька? Так, авокадо, хлібці я зараз тобі пришлю. Чекай.
Ні, я зараз сфоткаю, пришлю рисові. Що ще? Якісь овочі, фрукти і достатньо. Ні, цього правда буде достатньо, щоб я не Я просто там будуть, по-моєму, якісь речі, які будуть мене облягати, щоб живіт не був повний. Можна борщ замовити. Приїхали до останньої локації, яка називається Парк Київська Русь. І це, власне, парк, який відтворює Київ тисячолітньої давнини. Слухай, в мене таке зараз враження, що я на екскурсію приїхала. Продовжуй. На жаль, тут немає екскурсовода, який нам про це розкаже експертно. Знаєш, я не експерт. Можеш сказати все, що хочеш. І, до речі, хочу тобі ще подарувати нашу книжечку. Клас. Яка називається «Країна зсередини». Блін, як кльово. Ми ще одну таку книжечку подаруємо тому, хто напише найкращий коментар до цього відео. Ой, ребят, це дуже цінна, кстати, книжка. Дуже раджу брати участь. Можеш погадати. Клас, Маріуполь одразу відкрила, я там недавно була. І не знала про таке місце. Ну, бачиш. Давай покажемо. Терикони. Це Маріупольська гора, яку маріупольці не називають териконом, тому що це шлакова гора, насправді. Серйозно? Нам розказували про неї. Маріуполь нам запам'ятався саме цією Там є горою. Бугаївські Карпати? Це виглядає як Карпати, погодься. А Бугаївські, говорю, немає? Ні. Вона недосконала. Ми її доработаємо. Ідемо в Київську Русь. Ти була коли-небудь тут? Так, двічі, здається. Тут дуже часто відбуваються всякі події. Ти тут виступала чи ні разу, зате тут уже виступали мій цей аматорський народний колектив Бугаївський. Зараз тут досить порожньо, але кожні вихідні тут відбувається якийсь захід. Іноді тут святкують щось реконструктори, в них тут відбуваються всякі бої. Мені подобається те, що вони відтворюють прям історичні якісь такі гульбища. Михайлівські ворота. Єдина у світі реконструкція дерев'яних воріт 11 століття. Висота сягає 21 майже метру. Уявляєте? Трошки менше, ніж золоті ворота. Я не вірю, що тут є 21 метр. Золоті ворота в Києві теж, до речі, багато хто думає, що вони справжні, але це теж реконструкція. Так, я знаю. Раз, два, три. Та тут немає 21 метра, перестаньте. Ми закінчуємо нашу подорож Васильковим і околицями в місці, де проводяться лицарські бої, в парку Київська Русь. І я сподіваюся, що наступного разу ми тут побачимо твій виступ під час лицарського бою. Ти напишеш якийсь лицарський якийсь трек. Як учасниці бою. Всі сражені будуть. Як ви зрозуміли, тут багато розваг, так що приїжджайте до Київської Русі. До Василькова. Таким голосом, знаєш, вже говориш. Голова просто погано сюди вміщається, блін. Тобі ніхто не повірить просто. Ребят, тут класно. Приїжджайте, ладно, мені теж ніхто не повірить. Просто зайдіть, скоріше всього, на сайт Київської Русі, вам сподобається.
Нам заплатили хоч за рекламу, ні? Ні. Ну ладно, це правда. Це був Васильків і околиці від Джері Хейл. Побачимося. Па-па! Нормально тобі? Да. І саме тут народилася авторка цього хітяри Джері Хейл. А далі я забув. Я недавно виходила на Володимирському ринку, мені захотілося взяти собі, ну це ж захворіла, і пішла, купила собі типу квашеної капусти, що вона сильно типу корисна. Ну що, підійдеш до мене? А?